наказ номер 0103 від 10 червня 2016 року про випуск учнів 9 класу зі школи. Відповідно до наказу Міністерства освіти та науки України номер 762 від 14.07.2015 року про порядок переведення учнів загальноосвітнього навчального закладу до наступного класу. Та на підставі рішення спільного засідання Ради школи, протокол номер 8 від 10.06.2016 року та педагогічної ради школи, протокол номер 6 від 10.06.2016 року, наказую випустити зі школи і видати свідоцтво про базову загальну середню освіту Банді Оксані Васильовні. Бербеці Марії Миколаївні. Вігутю Мар'яну Васильовні. Вовк Ірині Любомирівні. Відділяє якби вас від юності і дитинства.
вже закінчилося. І попереду незвідана. Дороги невідомо, що вас чекає впереді. І я хочу вам цей день, радісний день, побажати щастя вам і всім вашим родинам, щоб всі ваші мрії збулися, бажаю вам гарних друзів в житті. Бажаю, щоб ви знайшли ту стежину, одну єдину. Бажаю, щоб ви знайшли свою половинку. Бажаю міцного романтичного кохання. Так. І що я вам хочу сказати, діти? Життя прожити не помито. В житті різно буває. Бувають світлі сумні, бувають важкі переживання, стреси. Я вам хочу сказати, що завдання ваше, навіть якщо ви впадете в житті 1000 разів, ви маєте собі знайти сили піднятися 1000 першим. Не розчаровуйтеся в житті.